Вітаю, друзі. Я Віталій Портников у Херсоні підірвано автомобіль одного з найбільш відомих місцевих колаборантів Дмитра Савлученка. Звісно, точної інформації про те, хто знищив прихильника руского міра, поки що немає. Є припущення, що це могли зробити партизани, які активно діють в цій окупованій росіянами українській області. Можливо, це було рішення українських спеціальних служб, які таким чином позбуваються від союзників Володимира Путіна на Херсонщині, але існує і ще один варіант, пов'язаний із тим, що загибель Савлоченка результат кримінального перерозподілу. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що люди, які підтримують путінізм, як правило, звичайнісінькі бандити, і зараз якраз той час, коли вони вважають, що Можна щось урвати, захопити, прибрати до рук, але не один Савлоченка міг бути таким кмітливим, адже такий грабіж це, як правило, справа зіткне відразу кількох кримінальних кланів. Плюс не будемо забувати про інтереси окупантів. Ну і от Савлоченка немає. Можливо, не буде згодом і інших колаборантів, які діють. На українській землі, однак виникає досить логічне питання: а як взагалі могло статися, що люди із антиукраїнськими поглядами займалися активною політичною і громадською діяльністю і на Херсонщині, і в інших українських регіонах, і ніяких проблем не відчували? Це дійсно досить важлива тема, тому що Савлоченка не виник з ні звідки, ніби. Його раніше не існували, і тут раптом виявилося, що він прихильник Російської Федерації. Ні, він був активним активістом партії Віктора Медведчука, ніколи не приховував того, що хотів би, щоб Херсонщина була частиною того бандитського руского міра, в якому він почував себе як риба в воді. І таких людей чимало зовсім не тільки на Херсонщині їх чимало і в тих українських регіонах. Які сьогодні знаходяться під контролем легальної, легітимної української влади. І ці люди також ніколи не приховували своїх переконань. Деякі з них зараз говорять про те, що не усвідомлювали, яким злочинним є путінський режим, і активно беруть участь у обороні своїх регіонів. Але це річ випадки. А от величезна більшість просто мовчить, намагається зробити так. Щоб забули про її колабораційну діяльність упродовж багатьох років таба більше десятиріч. Зараз, коли я дивився списки депутатів, які голосували за Стамбульську конвенцію, тобто за ще один крок України до Європейського Союзу, я бачив там прізвища людей, які свого часу зривали отримання Україною плану для членства у Північно-Атлантичному Союзі. А потім. Голосували так за так звані закони диктатури і активно підтримували авторитарний режим Віктора Януковича. Люди, які завжди ходили до російського посольства як до себе додому, для яких столицею політичною, та я б сказав, світоглядною була Москва, досі продовжують працювати в українському парламенті. І я не буду здивований, якщо їхня політична діяльність вже під іншими брендами і під іншими гаслами продовжиться і після парламентських виборів. Було, звичайно, дещо дивно сьогодні читати, що Служба безпеки України викрала діяльність народного депутата Андрія Деркача на користь Російської Федерації. І участь депутата у можливому захопленні влади в Києві після того, як Київ мав бути окупований російськими військами. Адже Деркач також ніколи не приховував своїх політичних переконань, роками не приховував, створював депутатське об'єднання за Україну, Білорусь, Росію Зубр. І, звичайно, що ноги цього. Депутатського об'єднання були не в Києві, а в Москві. Був відомий своєю московською чекістською освітою. Брав активну участь у компрометації чинного президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і потрапив під американські санкції ще в часи, коли президентом Сполучених Штатів був Дональд Трамп. Попередник Байдена потрапив з фактичним формулюванням як російський агент. Ну і що з того? Деркач продовжував свою активну діяльність в Україні, залишався народним депутатом, як кажуть, контролював цілий регіон, який зараз потерпає від російських обстрілів. І ми прекрасно розуміємо, що від інформації Служби безпеки України. Йому ані холодно, ані тепло, тому що цієї людини, швидше за все, немає на території України. І що ж виходить? Що як тільки російські війська приходять в той чи інший український регіон, відразу виявляється, що там є ціла агентурна мережа, готова служити новим господарям. І що це не якась нелегальна мережа, не якісь там агенти, яких доводиться викривати. Які раніше видавали себе за українських патріотів, які змінили свої політичні погляди? Та ні, всі ці люди були російськими агентами упродовж багатьох років. Та ба більше, український виборець голосував за цих людей саме тому, що вони були російськими агентами і не приховували того. Що сенс їхньої діяльності у тому, щоб або Україна залишалася російською колонією, як це було до 2004 року, або після 2004 року, щоб повернути Україну у сферу впливу Російської Федерації? Це були легальні політичні програми. Це були виступи по телебаченню. Це були плакати на всіх вулицях і на станціях метро. Це толерувалося суспільством і за це голосували мільйони людей. Я б навіть сказав десятки мільйонів, якщо бути абсолютно відверте. І це питання не до Служби безпеки України. І не до цих самих людей, які виступали з цими гаслами і отримували за це серйозну винагороду від Росії. Це питання до тих, хто за них голосував. Чи будуть вони робити це у майбутньому? Коли війна закінчиться, коли закінчаться обстріли українських територій? Коли Україні доведеться повертатися до мирного життя, проводити нові президентські і парламентські вибори і місцеві вибори? Чи будуть виборці проросійських і антиукраїнських політичних сил легалізувати своїх колишніх обранців? Які будуть, звичайно, виступати під гаслами партії миру, які будуть звинувачувати українських патріотів в тому, що вони не змогли домовитися із російським керівництвом і таким чином прирікли країну на руїни і на смерть тисяч людей, а вони будуть це говорити, переконую вас. І якщо ми вже говоримо про відновлення територіальної цілісності країни, то ми говоримо і про потенціальне збільшення електорату людей, не якихось такі от. Миротворці будуть працювати, щоб потім отримувати посади, і щоб потім пояснювати у Брюсселі, що наша європейська інтеграція неможлива без хороших стосунків із сусідами на півночі. Ну, нехай не з Росією, але ж з Білорусією потрібно працювати. Це ж горшенята. І якщо українське суспільство не вилікується після війни від хвороби толерування колаборантів і так званих миротворців, то звичайно на Україну чекає нова війна, нові руйнування, чекає непорозуміння в самому суспільстві, чекає, врешті-решт, зникнення з політичної карти світу. Тому що країни, в яких толерують колаборантів і зрадників, Довго не існують. І їхнє існування в історії це лише випадок, який є потім є цікавий для дисертації, але не для нормального життя. Таких країн. Випадок із херсонським колаборантом знову нагадує: всі ці люди не марсіани і не приїхали до України на російських танках. Вони були тут і вони не приховували, що вони чекають на ці танки. І за це вони отримували мандати, посади. І гроші, якими з ними розплачувалися ті, хто пестував в Україні цю армію зрадників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому Ютубі. Миру вам!